І розвалені будинки, сплячі пияки на дорогах. Ось так виглядає російське селище Савослейка, де розташований аеродром з винищувачами МіГ-31К. Пересвідчитись у цьому можна, переглянувши фото сервісу Google Maps. Виліт цих літаків є одною з найбільш поширених причин повітряних тривог по всій Україні, адже МіГ може нести на собі ракети «Кинжал», які важко перехопити системам ППО. Попри використання високотехнологічної зброї у Савослейці, саме село є дуже занедбаним. І от переглянувши ці фото, спершу може видатися, що ракети «Кинжал» Рефія запускала не по Україні, а саме по цьому селищу. Навкруги старі розвалені будинки, а з архітектурних пам'яток лише супермаркет «П'ятерочка» і церква. Окремо зауважу, що кадри з пияком на дорозі, так би мовити, показують високий рівень життя в самому російському селі.